Існує навіть більше правил, як хочеться, але не можна переносити слова з рядка в рядок, ніж тих варіантів, коли можна переносити. Зараз звернемо увагу, як неправильно переносити, як не можна. Отже, не можна при переносі слова з рядка в рядок розмежовувати, розділяти буквосполучення «дж» і «дз», які позначають один звук. Як, наприклад, в слові «дзьоб», «гудзик» і так далі. Отже, не можна написати «гуд», а на новий рядок перенести «зик». Або не можна розділяти також м'який знак «о» буквосполучення та «єо». Наприклад, в слові «віддзеркалити» слово утворено за допомогою префікса «від», що додали до кореня «дзеркало». Отже, ось ці дві літери, це позначаю, що вони один звук означають у фонетичній транскрипції, ми б не могли відділити, відокремити ось цю літеру «д» і залишити її з попереднім «д» на попередньому рядку. Лише так можна перенести це слово «від», префікс, і ми жодної букви від нього не відірвали, на попередньому рядку, і «дзеркалити» на наступний рядок. Або в слові «пайок» ми переносимо лише так, щоб «єо» було на початку слова або складу. Так завжди буває «єо» і пишемо на початку слова і складу. Тому переносимо лише в такий спосіб. «Сльоза», як ми знаємо, м'який знак «о» буває завжди в кінці складу. Отже, ми його і при переносі залишимо на попередньому рядку «сльоза» перенесемо. Але щодо «дж-дз» існують деякі слова в українській мові, де вони збігаються так само «д» із «ж», «д» із «з», але позначають не один звук, як, наприклад, слово «надзвичайний» або «надзвичайно». Як його перенести? «Надзвичайно». «Д» із «з». Міркуємо, як утворено це слово. Чи дає один звук буквосполучення «дз»? Ні. Від слова «звичайно» за допомогою префікса «над». І в такому випадку ми зможемо перенести «над», а на новий рядок «звичайно». Отже, треба розрізняти, один чи два звуки дають буквосполучення «дж», «дз». Якщо це один звук, то й пишемо обов'язково «дз» або «дж» разом на одному рядку. Не розриваємо їх. Наступне правило стосується використання апострофа і м'якого знака в словах. Йдеться про те, що апостроф, так само склад з м'яким знаком, ми залишаємо зазвичай на попередньому рядку. І в жодному разі не починаємо новий рядок, наприклад, з апострофа. Тобто, залишаємо при переносі апостроф і м'який знак так само на попередньому рядку разом з останнім приголосним в цьому слові. Переносимо так. Кав. І новий рядок уже буде просто ярня. А не кав, ярня. З апострофа новий рядок не можна починати. Перенести можна лише кіль і на новий рядок це, а не кі і почати новий рядок зі складу, де на початку того складу буде м'який знак. Наступне. Літера йот завжди залишається на попередньому рядку. Переносимо «лій», «ка», «копій», «ка», а не «копі» і на новий рядок «йка». Не можна також відривати одну букву від кореня слова. Так, наприклад, слово «навчання», мабуть, хотілося б так перенести «навчання». Взагалі, при переносі ми трошки тяжіємо до того, щоб залишати закриті склади на попередньому рядку, тобто, щоб на приголос не закінчувався склад, який залишається. Але насправді слід завжди поміркувати, як утворено слово. Слово «навчання» від кореня «вчитися», «вчення» і так далі утворено лише за допомогою префікса «на». І тому перенести ми можемо лише так. «Навчання» на новий рядок. Так само слово «прекрасний»
утворено, якщо поміркувати, від основи красний, це давньоруське слово, не червоний воно означає, а в російській, в українській мові воно означає з давньоруських ще часів красивий. Звідси корінь красн, отже, красивий, а прекрасний – це, іншими словами, дуже красивий, утворено за допомогою префікса «пре». І якщо ми будемо намагатися перенести ось в такий спосіб – «прекрасний», виходить, що від кореня «красивий» ми відірвемо літеру «к». Отже, перенести можна лише так – «пре». А кореневі обидва приголосні «красн» вже несемо на новий рядок. Якщо слово утворено шляхом поєднання двох основ, як, наприклад, «стоокий», одна основа закінчувалась на «о», а інша «око» починалась на «о», то й перенести ми можемо лише так, як місце, де була де з'єднувались ці основи. Отже, ми перенесемо «сто» і на новий рядок «окей», тим самим роз'єднавши дві однакові голосні, замітьте, що збіглися в слові, і в жодному разі не, наприклад, ось так. Або двозначний, дві основи, два значення. Ми переносимо двозначний, хоча тяжіємо до того, щоб перенести, мабуть, так, двоз, знову ж таки, прикривши перший склад приголосним, а тоді начний. Що вийде? Ми відірвемо одну літеру значення «зн» від кореня і тим самим припустимося помилки. Ще правило, воно таке, мабуть, чи не найперше, що згадується, не можна відривати одну літеру від слова, а саме залишати її на попередньому рядку або відносити одну літеру на новий рядок. Як правильно перенести слово «акація»? До речі, зверніть увагу, що для переносу ми розмежовуємо слова на склади, але далеко не завжди можна так переносити, як ми побили слово на склади. Так, наприклад, слово «акація», розділивши на склади, маємо 1, 2, 3, 4 голосні. Відповідно, тут буде 4 склади. А, ка, ці, я. Чи можна перенести «а», «акація» на новий рядок? Звичайно, ні. Наприклад, отак. Далі, наступний склад – «ці». Якщо ми запишемо «акаці» і понесемо на новий рядок «я», ми теж цього не можемо допустити. Відповідно, існує єдиний варіант для переносу цього слова. І цей варіант такий – «акаці-я». Один варіант для грамотного переносу, в той час як в слові було аж 4 склади. Отже, одну літеру не відриваємо, не залишаємо на попередньому рядку і не відносимо на новий рядок. Як ви знаєте, в нашій мові інколи використовуються такі скорочені слова, які утворені шляхом поєднання лише перших букв із тих слів, що вони означають. Так, наприклад, зовнішнє незалежне оцінювання, ви знаєте, зустрічаємо як ЗНО або ЗНО. Або ж Сполучені Штати Америки, США. Зрозуміло, що переносити, якщо навіть у вас така виникла прикра ситуація і помістили лише «с» там і «ш» літери, а «а» ніяк вже не вміщається, переносити не можна такі складно скорочені слова, що утворені поєднанням літер. Якщо ми використовуємо, наприклад, прізвище та ім'я по батькові людини, і нам треба якось перенести, а ім'я використано не повністю, записано лише перші літери, тобто ініціали вони називаються, то пам'ятайте, що перенести, наприклад, ось це ім'я по батькові і прізвище можна хіба що, якщо ви зможете дописати на попередньому рядку Т. Тарас Г. Григорович, ну, як-небудь Шев, Аченко вже на новий рядок, чи Шевчен,
кона новий рядок. І в жодному разі не можна відокремити ці скорочені літери, тобто ініціали, від самого прізвища. Це буде вважатися теж помилкою. Ну і останнє, на що хотіли звернути вашу увагу, є такі слова в українській мові, які, як не міркуй, а перенести, мабуть, таки неможливо. Бо три, хоч із трьох літер складається, але це один єдиний склад. І залишати одну букву ми не можемо, навіть якщо дві голосні є в слові, як в слові око. Ні залишити це «о» на попередньому рядку, ні перенести останнє «о» на новий рядок ми не можемо. Так само слово «шия», хоча воно з двох складів складається дійсно, але ми не можемо «я» нести як одну букву на новий рядок. Так само іменник «Іра». Отже, я хочу, аби ви запам'ятали, що правила переносу слів з рядка в рядок існують, їх досить багато. І дійсно справа кожного учня, як ними правильно скористатися. Зрозуміло, що якщо ви засвоїте всі ці правила і будете їх використовувати, то сміливо можна переносити слова під час диктанту і інших записів. Але якщо ви не дуже впевнені і не можете запам'ятати всі ці правила, зрозуміло, запам'ятайте хоча б основні. Якщо ця тема заскладна для вас, то пам'ятайте і про таке. Якщо ви не будете переносити слова, наприклад, в диктанті чи у творі з рядка в рядок, то це не буде помилкою. Тільки ж зрозуміло, що дописувати обов'язково треба до берегів кожне слово і міркувати в кінці рядка, щоб вчасно призупинитися і щоб не вийти за береги, або ж щоб не залишати великі пробіли перед берегами.